Перш за все, хотів би сьогодні привітати наших енергетиків з професійним святом. Сьогодні День енергетика. Побажати їм злагодженої роботи. Сьогодні це другий фронт після Збройних сил України, тому що наша країна знаходиться в тяжких часах. Енергетики цілодобово працюють, цілодобово відновлюють наші мережі освітлення. Тому хлопці, дівчата, які задіяні в цій справі, вітаю вас з професійним святом. Тільки всіляких гараздів, благополуччя, здоров'я, матеріальних благ, всього тільки самого найкращого. Я дякую вам за роботу, дякую вам за роботу і президент, і весь уряд за відновлення вже деокупованих територій, де відновлюється електроенергія. Ну, зокрема, по нашому місту я хотів би подякувати нашому Смілянському, МРЕМ «Обленерго», «Черкасиенергосбут» за тісну співпрацю і за злагоджену роботу. Коротко доповім. Підприємство водопостачання, водовідведення працює у нас без змін. Вода подається майже цілодобово. Єдине, що при відключенні електроенергії на верхніх поверхах відсутнє водопостачання. Інші об'єкти водопостачання у нас заживлені. Це співпраця з енергетиками, тому і каналізація, і водовідведення, і водопостачання у нас працює, можна сказати, цілодобово, крім деяких мікрорайонів, зокрема, це мікрорайон Гора. Але я вже говорив, що ми вже 300 метрів труби туди проклали, залишилося 200 метрів, тільки дозволить нам погодні умови. Ми завершимо цю роботу і вже мікрорайон Гора буде з цілодобовим водопостачанням. Але це протягом місяця ми ще зробимо. До нового року не встигнемо, але в січні місяці обов'язково завершимо ці роботи. По теплопостачанню. Підприємство також працює. На жаль, відключення електроенергії відіграє свою велику роль і в системі нашого централізованого опалення, тому що деякі котельні, на жаль, вимикаються по графіку 2 через 4 або 3 через 3, відповідно, який графік діє на території нашого міста, чи зелений, чи жовтий, тому і деякі об'єкти теплопостачання, на жаль, вимикаються. Сьогодні, напевно, топ-тема в соціальних мережах і дуже багато звернень до мене, до депутатського корпусу, це по місцям загального користування. Ми говорили про це вже протягом року. На жаль, я також не підтримую цей наказ, який прийнятий Мінрегіоном в минулому році. На жаль, січня місяця змінено нарахування плати за місця загального користування для абонентів, які на індивідуальному або на автономному опаленні. Тому сьогодні за місця загального користування мешканці, які являються абонентами індивідуального опалення, платять набагато більше, ніж в минулих опалювальних періодах. Ми ще раз зберемося з тепловиками. Формулу, на жаль, ми поміняти не можемо, змінити не можемо. В деяких будинках, там, де відсутні вузли обліку теплової енергії, там взагалі зашкальна і зашкварна плата за місця загального користування. Для прикладу, мені людина показувала, що за місця загального користування прийшло рахунок 1200 гривень. Тому ми зберемося ще раз з тепловиками, сподіваємося, знайдемо питання вирішення. Ми вже неодноразово зверталися до Мінрегіону про внесення змін до цього наказу, але, на жаль, Мінрегіон чітко і ясно сказав, що ніякі зміни до наказу вноситися не будуть. Але ми пропрацюємо, щоб ця плата хоча б була зменшена. Ну, дайте трішки часу, я думаю, протягом тижня ми вийдемо на якийсь результат і конкретніше доповімо. В іншому, комунальна сфера в нас працює без змін, вивезення сміття, розчистка снігу, коли він був, посипка доріг. Всі підприємства працюють. Паливної кризи не ощущається в нас на комунальних підприємствах. Всі забезпечені паливно-мастильними матеріалами, заборгованості по заробітній платі немає. По комунальним нашим установам, медичним, по ковіду ситуація стабільна, невелика кількість хворих ковідних. Міська лікарня, міська поліклініка і стоматологічна, і первинка працюють без змін. Вчора у нас пройшла сесія міської ради, хотів би подякувати депутатському корпусу і розпорядникам коштів, і своїм заступникам. Плідно попрацювали більш як місяць над складанням головного фінансового документу нашого міста. Вчора на сесії затвердили бюджет на 2023 рік, по якому ми будемо жити в нашому місті. Бюджет збалансований, поточні всі видатки забезпечено заробітна плата всіх без винятку підприємств і установ, які в комунальній власності. Забезпечено 100% енергоносії. Вперше ми за історію незалежності, ми не є в 2023 році дотаційною громадою, ми самодостатні, у нас бюджет виростає плановий в порівнянні з 2022 роком, ми збільшили доходну частину на 60, плануємо, що у нас буде збільшена доходна частина на 64 мільйони, це звичайно пов'язано і з ростом мінімальної заробітної плати, і з ростом енергоносіїв, але ми сподіваємося, що при розподілі вільного залишку у нас будуть кошти, вони однозначно будуть, які залишаться у нас на розвиток міста, і після перемоги ми обов'язково почнемо фінансувати ті об'єкти, які
ми планували до війни. Це обов'язково будуть і дороги, і центральна площа, і тротуари, і багато інших, скажімо так, об'єктів по благоустрою, які стосуються розвитку нашого міста. Але це вже в лютому місяці ми з депутатським корпусом повернемося до розгляду бюджету розвитку, тому що ми сьогодні передбачили тільки поточні видатки по загальному фонду і створили резервний фонд. Резервний фонд у нас створений на рівні 12 мільйонів гривень. Ми сподіваємося, що ми закінчимо фінансовий рік прибутково, ми однозначно закінчимо, у нас бюджет прибутковий в цьому році. Ми за рахунок цих прибутків допомагаємо Збройним силам України, зокрема в цьому році ми в загальному профінансували більше 22 мільйонів гривень для підтримки Збройних сил та інших формувань, які задіяні в обороноздатності нашої держави. Тому я дякую за це депутатському корпусу. Працюємо далі. Щодо запитань, проїзд між музичною школою до бульвара Бобринського, вже неодноразово я пояснював. Сьогодні, в зв'язку з погодніми умовами, я розумію, і вулиця Віри Гордієнко, і вулиця Орлова, і вулиця Громова, і багато вулиць, які не мають асфальтобетонного покриття, після замерзання, розмерзання, вони перетворюються на кратери і на великі ями знаходяться. На сьогоднішній день, поки є морозна погода, земля замерзла, ми не можемо провести там профілювання, грейдерування. Будемо сподіватися, що після перемоги ми все ж таки буде там у нас асфальтобетонне покриття, не на всіх, звичайно, вулицях, ті, що я озвучив, а на частково, можливо, буде, тому що зараз тимчасово так є. Це щороку такий відбувається процес. Але коли буде відлига, коли земля розмерзнеться, ми обов'язково відпрофілюємо дані вулиці. Друге питання було, провалився тротуар по вулиці Бобринського. Вчора, в другій половині дня, після третьої години, зробили підсипку. Ми знаємо, що у нас по бульвару Бобринського, центральна частина міста, у нас є підземні ходи, тому періодично таке все відбувається. Вчора було проведення роботи, управління житлово-комунального господарства зробило, крім того, у нас було на дитячому майданчику провал в центрі міста. Також вчора відновлено дитячий майданчик і немає цієї ями. Якщо є, виникають такі десь, ми ж не все бачимо, будь ласка, звертайтеся в диспетчерську службу чи пишіть звернення, ми обов'язково будемо реагувати на такі проблеми. З приводу радіоприладного заводу, коротко пояснити, які гаражі, яка пекарня, дійсно, розроблений детальний план, затверджений на сесії детальний план гаражі між ринком на радіоприладного заводу і, скажімо так, Мазура 5. Там є невеличка територія. Планується ті гаражі, які стоять біля заводу колишнього Горизон, біля транспортної проходної, планується туди гаражі перенести, перемістити і створити гаражний кооператив. І, можливо, в перспективі створити один із підприємців, хоче хлібопекарську, кондитерську чи пекарню. Але це ще процес, скажімо так, довготривалий в зв'язку з бюрократичними системами, і чи воно буде, чи не буде. Поки що це детальні плани, перспективні плани розвитку міста. Тому депутатами затверджено, а далі вже, коли будуть плануватися ці роботи, обов'язково, будучи засідання і земельної комісії, засідання сесії, на якій будуть прийматися відповідні рішення. З приводу салютів і феєрверків, чи заборонені на Новий рік, то хотів би пояснити, що у нас війна з 2014 року, і з 2014 року у нас заборонені і на території міста, і на території країни заборонені салюти, феєрверки, тому наше місто не виключення. Я не пам'ятаю, в якому році у нас прийнято рішення сесії, це ще до нас, до нашої каденції, що на території міста з 2014 року у нас заборонені салюти, феєрверки, в тому числі в новорічну ніч. Тому звертаюсь до всіх відповідально віднестися, не запускати ні петард, ні салютів, ні феєрверків. Люди сьогодні і так налякані, люди сьогодні всього бояться, повітряні тривоги, тому відповідально, будь ласка, віднестіться і не запускайте, створіть свято вдома своїм дітям, своїм рідним, але не на вулиці феєрверками, тим паче в нинішній час. Я всіх вітаю з наступаючим Різдвом Христовим, всім бажаю, перш за все, перемоги, миру, добра. Дякую сьогодні Збройним силам України, які стійко стоять і стійко воюють з нашим агресором. Дякую всім смілянам за злагоджену роботу, дякую депутатському корпусу, взагалі всім смілянам, які сьогодні на волонтерському руху, у нас дуже потужний волонтерський рух. Я дякую всім за співпрацю. Ми ще в цьому році обов'язково зустрінемося, обов'язково наступний четвер вийдемо в прямий ефір, тому нехай все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!